Сама робота після вихідних. Такий запах в магазині. Воздух взагалі невозможно. Воняє всім. І хімією побутовою, і пластиком, і чим хочеш. Воно ж виключене кондиціонування. От. Це в суботу увечері, як закрилося, неділя. Та навіть, знаєте, за ніч приходиш і... А це впливає на організм. Ну, і зараз мені працювати в залі. І це просто... По-перше, парить жарко, ну це таке. А те, що повітря не свіже. І це ж шкідливо для організму. Вона що робить? Я взагалі задоволена була, якби залишила мене тут на роботі. Дуже хотіла б. Що швидко, що біля дому. Я вже втягнулася. Важко, але нормально. І колектив такий гарний. Так, буду теж втягатися. Всім привіт. Прийшла з роботи. Сьогодні понеділок. Після вихідних перший день я відробила. Просто так тяжко. Купила інший смак сиропу для цього ж, для мінералки. Я так і не поняла, що це за смак такий. Зараз оце спробую. І отакий ще теж купила. Це апельсиновий мірінда, навірно ж. Да, оранж. Так, і купила по акції в Європрісі сьогодні. Цінники виставляла новенькі. І компанія Тільбут. Отакий судочок скляний. Я обожнюю скляну тару. От. І для зберігання, і можна буде брати з собою щось на роботу і потім прямо в цій тарі розігріти. Ну, більше для дому я взяла. Хотілося більше, але він дорожчий. Цей по акції зараз 30 крон, 29,94. Сметану купила в Ремо. І ще в Ремо по акції... По оцінці, 50% мої улюблені булочки за 16, ось, бачите, я дві пачки взяла, як за одну, заплатила за одну, а взяла дві, то що по сьогоднішній день вони, але одну пачку я покладу в морозилку, все такі ванільні з заварним кремом булочки, боже, які вони смачні. Я відправила дітям, син каже, я з'їв їх всі, навіть Саша не дочекалася. І всі. Ну, вона не дуже любить солодке і на дієті, так що це й добре, каже, що... Ой, які вони смачлючі просто. А, ще в Європрісі в своєму взяла оці палочки сирні. Боже, які вони смачні. І вони по... А по скільки вони зараз? Були по акції по 10 крон. Зараз вони без акції... 12,90, ну 13 крон. Все, на цьому на сьогодні зйомки. Все, зараз покажу оцей лимонад. Спробуємо. Непонятно. Так. Що це за смак такий? Зараз спробуємо. Так, і мірінду. Ой, ну це ох і пахне, боже. Я півлітрові зроблю собі бутилочки. Взагалі просто такий аромат. Ну, оцю цікаву спробую. Ой, яке смачне. Тільки я так і не поняла, що це за смак.
якесь мені апельсинове трошки. І душес. Не пам'ятаю. Короче, я не поняла, але дуже смачне. Так, і тепер мірінду. Ой, ну це прям фанта. Смачно. Що я помітила, що обичну просту воду газує більше. Тобто я на літрову бутилку 3 пшика, і вона газована дуже. Тут я на маленьку, скільки, 5, мабуть, зробила, і воно таке середньогазоване. Чогось більше розход іде вуглекислоти, якщо з сиропом. Ну смачно, це так, не на кожен день, а знаєте, я просто оскому збити, мені хотілося спробувати. І все. А так я буду завжди це закінчиться і буду завжди користуватися тільки просто газованою водичкою. Там ще є смаки, і 7-Up, і ще є Ліптон чай. Ну тут таке вже. Вийшла Юля із автобуса. Я серйозно думала, за що це хтось лежить. Це взагалі. Це таке собі пам'ятничок такий. Посла метрополітен. Там був сканкод, я сканувала. І потім почитаю, що то за інсталяція така. Блін, ну як приємно, коли людина не викидає коробку з якогось приладу і так охайно його запаковує. Цей пилісос, він не новий. Але подивіться, він, по-перше, коробка як нова. Все, і чехольчики рідні всі позберігав. Пультик навіть, подивіться, все в чехольчику. Все так акуратненько. Ось інструкція, щіточка. І ще тут щось таке. Все, ну, все в кульочечках. І я впевнена, от я ще не підключала, але я щось впевнена, що він працює дуже гарно, тому що з такою любов'ю дбали за цим приладом. Ну, я сама то не зберігаю всі коробки, але останнім часом зберігаю, я ж коли в Україні, в мене ж свій будинок, то я зношу туди то в літню кухню, то в гараж. Звісно, коли воно в квартирі немає місця, але ну, вважаю, такі хоч невеличкі коробки, то можна зберігати, звісно, що не з холодильнику. Ну, ось він красунчик, Віталька. Де, Муся? Це Віталька. Дома у нас Федя, правда він вже такий старий, він вже не пилісосив. Все, підключила Вітальку, їздить. Учиться. Він ще не розуміє, куди їхати. Він не звучає. Насилу включила його, думала, не працює. Там кнопочка знизу. У нашого він збоку кнопочка, а в цього знизу. Давай, ріднесенький, хорошо тільки пилісось, щоб я була прям задоволена після оцієї Мусі. Щось таке нова хата, мене тут не було, я не знаю, що це таке. В общем, подивимося. Віталька, ну вже пропілікав, що закінчив і їздиш там. Давай, їдь сюди. Віталька, давай, іди сюди. Та... А мені
я тут бігаю по кроваті, думаю, що це мене гукають, я якогось Вітальку. Ще й кажуть, іди сюди, да? Давай вже, хвати, молодець. Іди сюди вже. Давай. Ой. Молодець, Віталька. Зараз подивимося, що тут він назбирав. Ой. Зараз подивимося, що він тут напилісосив. Ого, скільки шерсті міний напилісосив. Якимось подивіться, скільки Віталька насобирав. Поки я там писала вам всі. Ось, подивіться, скільки. Оце молодець, Віталька наший. Ой, мені головне, що шерсть міну збирає. Отак от. Сьогодні ще отримала такий шкаф для взуття. Я вже давно хотіла, ну я хотіла полку, думала, бо в мене тут кросівки стоять в ряд. І хотілося їх прибрати, щоб було зручно прибирати. А сьогодні нарешті перший раз я знайшла щось в дрьобаку в своєму. Зайшла на Фіно, а там 20 хвилин тому виклали безкоштовно цей... Оце просто витвір мистецтва. Він мені так подобається, я не можу. Подивіться. І Хайді мені його привезла. О, тут, тут. Набухала все. Де Мія? Клясіва? Клясіва! Все, і тепер там тепер буде стояти тільки одна пара кросівок, в яких я ходжу зараз. Привезла собі отакий столик. Це ікеївський столик, як це називається, надбурь, ночний столик. Ну, як, типу, прикроватна тумбочка. Дя? Блюзик. Блюшний, це я їздила за ним в Осло. Тягнула, ну він легенький, тому. Отакий. Бачите? Тому що у мене ці тумбочки, вони не підходять від мій інтер'єр. Коли я тільки починала жити, звісно, як нічого не було, я була рада і тим тумбочкам. Його можна пофарбувати, я б така хотіла, бо тут трішечки, бачите, він обідраний. Я б така хотіла в такий, в чорний колір. От, але сірий поки що. Я хочу перенести, бо в мене в залі. В залі. Я, в залі. Ні, я в мене в залі. Вон на тому столику. Ой, це я збиралася сьогодні. Дзеркало. Ось бачите, повністю моя косметика стоїть. І я хочу оцей маленький столичок поставити замість цієї тумбочки, перенести сюди косметику в цю всю і тут фарбуватися. А тут, щоб стіл був вільний. Да? Мусик. І що ти тут накидала? Що? І лада, да, лада, мама плісла, да, мама плісла. Безкоштовно, але я плачу за це своїм часом. Оце 3,5 години я їздила за ним в свій вихідний. Ну і, звісно, сили витрачала, поки його перла. Він хоч і не дуже важкий, але все одно в руках нести. А що Муся не кушала? Бутяйова. Лядості. Буде її оцінці лядості. Не лизькай маміні руки, вони грязні в мене ще. Щось мама помиє. Кушай. Водички спочатку. Так, хтось там напише, тягне все, забирай. Да, забираю. І ви б забирали, якби жили тут. І отримували б нещасну цю допомогу, як я сьогодні, вчора отримала. Сьогодні заплатила за квартиру, за світ і залишилося отак. І живи на них. І треба щось, ну, щось відкласти, бо і не дай Бог що, захворієш. Он Мія теж ця історія. І 2-300 мені франшизу платить в університеті в тому за її. Ну це франшиза 2-300. Ну, а якщо я ж спочатку більше заплачу, там потім, правда, мені повинні будуть повернути. А 2-300 вже не повернуть. От. А ще треба їди купити, бо немає. Трішки овочів купила в турецькому магазині в Осло. Та бо там дешевше. Так що так і тягну все. Де безкоштовно дають, там беру. І жити хочеться теж в якомусь комфорті і в якійсь красі.
звісно, що і коврик, ну коврик привезла для того, щоб мені було зручно. Вона така довольна, вона тепер гасає ввечері, то вона лежить зазвичай, а це гасає, бігає, носиться, бо їй зручно для лапок. І так і візуально хочеться, щоб ж воно приємно було. Тому десь щось подешевше купив, хтось продає щось за невеликі гроші. Десь щось безкоштовно віддають, то їдеш і забираєш. Так що не засуджуйте, люди, не ніколи нікого. От. Ви б, може, так не робили, ну і хорошо. А я отак роблю, бо це мені приносить і економію, і задоволення в той самий момент, що я трішки прикрашаю свій побут. Ага, покажу вам зараз, що я купила в турецькому магазині. Але спочатку ще сходжу в наш, в Києві, мені треба вершки купити, бо я хочу завтра зробити курицю з грибами в вершковому соусі. І до рису або до спагетті можна, до макаронних виробів якихось, дуже смачно до фарфалі, бо до бантиків. Бантики, знаєте, такі у вигляді бантиків макаронні вироби. Але я буду з рисом, бо в мене риса до чорта. Лядості. Утіте лядості. Бачите, як хорошо він під цей коврик навіть. А оце, цю тумбочку теж хочеться змінити, а який, знаєте, чорний такий комодик, або хоча б тумбочку чорну. Я б така комодик, щоб побільше ящичків було. Тут же фанерів таких нема, такі маленькі шкафчики. І все. І ось те, що я сьогодні купила. Там на задньому фоні звуки такі. Чуєте? Так, це промивається кавомашинка. В турецькому магазині купила два огірка по 49 крон за кіло. Це вагові. Буду прописувати отут почом. Два перчика, це все м'ющі. Цибулю собі, помідорки і ягодки лохина по 10 крон. 9,90 пачечка. Але в мене вона впадала декілька разів, тому вона така волога стала. Два баклажанчика взяла, зроблю один рецепт, який мені дуже подобається, і со сметанкою, потім покажу вам. І також в цьому магазині купила інжир, 60 крон оце, ну він і у нас дорогий, і це в'ялений без сіри, це знаєте, бо він, бачите, такий має натуральний, не білий, коли він дуже білий, то тоді це з сірою додано. Так, а вже в Києві і в Ремо купила фісташки, сир мій улюблений, така в тюбіку шоколадна паста, це я відправляю сину. Я один раз йому відправила, йому дуже сподобалось, і вона не займає вагу, тому що не в склі, але він сказав, що ще теж смачна паста шоколадна, це торгової марки Фрея їхньої, це норвежської шоколаду, у них дуже смачна, він каже, в 300 разів смачніше нутелли. Вершки, це я буду робити курицю з кантарелі, з лисичками в вершках. Сметанку, це до цих до баклажанів купила. І оці ще я не пробувала палочки. Це кукурудзяні палички з сиром. У них тут немає солодких кукурудзних паличок, а в нас немає сиру. Хайді мені дала сьогодні дві баночки пива безалкогольні, але зі смаком. Цитрон і грейпфрут. По оцінці взяла отакий намазки, це сирна намазка з біконом, теж дуже смачні, і по 40% знижки, а годна вона до 24 серпня, тобто це не до завтра вона годна. Все, отакі покупки була, сама себе вже не показую, тому що я після душу. Ладно, покажу. Я соромлюся. Я ж не гола, все. Ну, поки що все. А далі, якщо щось буду домонтовувати, то домонтую. Якщо не буду, то я вас всіх міцно обіймаю. Бережіть себе, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, не забувайте. А ті, хто підписаний, перепровірте підписку, тому що сам підписую. Мені навіть писали мої підписниці, щоб перевірила, а вона відписана.
Це, до речі, в мене сніданок сьогодні був. Тут каву пила з бутербродом і з оцими ж інжирінами. Боже, який він смачний, саме оце. Я вже давно на нього дивилася, але якось так, ну, дорого наче. А потім, ну, подумати, недорого для Норвегії, я маю на увазі, тому що в Україні теж, ну, саме якісний отакий, він дорогий. І ось це Міюша їла, ну, я її відщіпувала. І ось подивіться, який він всередині зараз. Подивіться. Як мед. Де без додавання цукру, без сірки, тобто він в'ялений природнім способом, тобто на сонці там все, не без сірки, тому що він не білий. Бо є такий, знаєте, весь такий біленький-біленький, він не на смак огидний. Ото він з сіркою. Ой, оце клас. Хто в Норвегії, оце в турецькому магазині, купіть. Боже, у мене слинка тече. Я дві штучки з'їла, одну Мії оце трішечки тут давала. Вона його обожнює. Але ж воно солодке, не можна давати. Але ну що, хочеться ж теж дівчинки. Є там тлісіцьки їй. Оце не прибирала, вирішила вам показати, бо сподіваюся, що розпакування тих покупок буде теж в цьому влозі, щоб теж ви знали. А хто в Україні, дівчатка, то обирайте саме отакий інжир, щоб він був, він продається їсть в великих коробках на вагу, але щоб саме отакого кольору був, ну і так він виглядає отак майже. Ой. Щоб він не блищав, знаєте, бо їй сиропом його змащують. Смачно. Міюсечка прийшла кушати. Да, кушать огурчик. Мама такий смачний огурчик купила. Ой-ой-ой-ой. Да, огірочок і правда такий смачний, оці, що не в упаковці, а так. І він прямо молоденький, такий свіженький. Боже, як наче я оце в Україні. Хоча я вже до цих огірків звикла, вони мені теж смачні, але цей прямо вовсі був невозможно вкусний. Ой, невозможно оторватися. Ой. Я не змогла вам не показати. Подивіться, яка краса. Це ми з Хайді приїхали забрати комод до її подружки. І оце у неї так вигляд такий, це тераса, подивіться. Оце тераса. І отак виходиш, а тут, Боже. Оце вид. Тут ще флагшток, це прапор, тут ще потім під ним підіймають. Подивіться, як красиво. Там гольф поле, там в гольф грають. Боже, як красиво. Ось у мене тепер і тумба є під телевізор. Це мені Хайді привезла від своєї подружки. Вона безкоштовно віддавала. І привезли мені комодік отакий. А оці дві свої тумбочки, які мені вірою і правдою відслужили цілий рік, я віддаю теж безкоштовно. Закинула в групу і одразу хвилин через 5 написала дівчинка. І зараз приїдуть, заберуть. Дамуся! Я і комусь теж вони прислужать. Тумбочки гарні, хороші. Ну, якби трішечки був у мене інтер'єр по-другому. А зараз, ну що, якщо є можливість підібрати, щоб око радувало, то чого ж не змінить. Сиджу вам зараз цей влог, монтую. І сюди додамо ці кадри, да? Фостик, ти пропелер мій. Ох, і Фостик радісний. Ох, і Фостик. Зараз, зараз через півгодинки приїдуть. Підуть. А ми будемо завтра сюди складати всі там речі. Порозкладаю все акуратненько. Цілю кучу цю нам надавали куснятіни за тумбочки. Забрали в нас тумбочки і дали нам гостинчик маленький. Каже, дівчинка, все, що дома було, каже, я це взяла. Кажу, та не надо було. Вона, ні, візьміть. Ну, я не відмовляюсь, бо я сама не люблю, коли відмовляюся, тому... А, це ананас папайя, це сухофрукти. І шнікерс. Ну,
дай Бог, щоб їм теж прослужили вони добром ці тумбочки. Мусьоночек. Піду в туалет сходжу, напевно. Тепер в моїй кімнаті це все виглядає отак. Я замість цієї коричневої тумбочки, бо цей маленький тільки один тут столик, воно якось пусто. І я ще отаку, я не знаю, як це назвати, теж такий, як тумбочка, ночний столик, але він манюсенький, але гусенький, як наче він картонна коробочка. То я сюди ще нічого не клала, сюди вже склала косметику. І отак от стало в мене в спальні. Потім, може, згодом куплю якусь фарбу однотонну, таку теж сіреньку, і пофарбую в один колір. Клас, клас, так тепер уютненько стало. І тут тепер теж, бачите, на столі нічого немає, нічого не заважає. І тут тепер можна обідати, да, Муся? Що ви тетя такої зі зйомки, Світла, да? Ще в той куточок поставлю таку саму лампу, треба тільки зробити вилку, бо там вилка ж пошкоджена. І буде отак. Ну, диван, звісно, мені той не подобається. Подушки з того дивана, спинки я зняла, тому що там неможливо лежати вдвох з Мійкою, та навіть мені одній. А покривалом закрила хоч яким-небудь, бо ця ж Муся, Рейтер, да, Рейтер страшний, лізе, линяє, Рейтер це линяє, линяє страшне, сипеться з неї, як здоровою кобіля. Що ти підбарушничаєш там з полу, сміття, зараз щас будемо прибирати. Муся вже почала прибирання. Де? Ми на посилку чекаємо з України. Так, да, посилку чекаємо з України.